Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Мирний план Трампа для України. Маємо ексклюзивні подробиці. Це новий проєкт Інтера «Червоні лінії». Я Дмитро Онопченко. Ми в прямому ефірі з Вашингтона. Більше того, із американського конгресу. Ну і головна тема просто зараз. Чого чекати від Трампа? Ну, погодьтеся, у 2016-й, як всі ми пам'ятаємо, перший термін Трампа нам вже з вами не повернутися. Це інша Америка, інший Трамп. Інша Україна через війну. Ми з вами стали іншими. І тому варто розібратися, ну, а що означає, що може принести цей камбек. Ну, і тут є дві головні теми. Перша з них, як складеться нова команда Трампа. Можливо, все не так і погано. Можливо, там є і або будуть і проукраїнські чиновники. Поговоримо про це. Ну, і друга, мені здається, найголовніша тема – мирний план Трампа для України. Чого від нього чекати? Пам'ятаєте всі ці розмови, всі ці обіцянки закінчити війну за 24 години, організувати прямі переговори трійки України, Росії і Сполучених Штатів. Ну і ось людей, які готові про це говорити, готові говорити ексклюзивно, ділитися деталями, насправді у Сполучених Штатах не так вже і багато. Знаєте, тут у Вашингтоні часто кажуть, що ті, хто знає, мовчать, а ті, хто говорить, часто не знають. Тому експертів для цієї програми я обирав дуже ретельно. І ось вони, подивіться. Курт Волкер – у минулому спецпредставник США по Україні, американський дипломат, експосол США при НАТО. Він працював в команді Маккейна. У 2000-х був відповідальним за стосунки з Європою у Радбезі США. У 2017-му команда Трампа попросила його стати ключовим посередником між Вашингтоном і Києвом. На посаді спецпредставника Волкер був більше 2 років. Починав займатися Донбасом, але його повноваження кілька разів розширювали. І наш другий експерт дня – Джон Хербст. Людина дуже проукраїнська. Досвідчений дипломат та американський посол у Києві в адміністрації Буша. Зараз директор Євразійського центру Атлантичної ради. І що важливо, саме Джон часто входить у невелику групу тих експертів по Україні, із якими неофіційно, за зачиненими дверима, радяться перед тим, як перейти чергові червоні лінії. Погодьтеся, експерти дуже потужні. Ну, ще я не говорю про те, що у нас сьогодні ексклюзив із Білого Дому. Там теж буде дуже багато цікавого. Ну, а поки давайте все ж поговоримо, чого чекати від Трампа, від його команди і що у нього за мирний план. Західна преса цими днями принесла сенсацію. Мовляв, дізналися деталі щодо мирного плану Трампа для України. Британська «Індепендент» і американська «The Wall Street Journal» майже синхронно, що теж наводить на думки, що це був свідомий злив інформації, опублікували статті, з яких виходить. Нова владна команда начебто запропонує зупинити бойові дії, провести лінію демаркації, там, де на момент перемовин проходитиме лінія фронту. Цю лінію розділення мають патрулювати європейці, бо для Трампа, мовляв, важливо, щоб виборці не звинуватили його у витрачанні бюджетних коштів, тому табу не тільки на присутність військ США як миротворців, але й на місію блакитних шалонів ООН, оскільки Штати фінансують Об'єднані нації. В публікаціях також йшлося про мораторій для України 20 років не вступати в НАТО. Чи є в цьому правда? Я і запитую Курта Волкера. Перше, що ви маєте розуміти, преса нічого не знає. Усе це спекуляції, бажане видають за дійсне. Ніхто з них не знає, про що Трамп думає, що збирається сказати чи зробити. Він все вирішує сам, а все це маніпуляції. Що очікує сам Волкер? Так це телефонна розмова Трампа з Путіним, під час якої Росії запропонують почати переговори. Трамп під час цього дзвінка може бути жорстким, але ніколи не демонструватиме це публічно. Це його стиль перемовин.
Трамп ніколи не поплюжитиме публічну людину, з якою збирається вести переговори. Будь це Кім Чен Ін чи Путін. Навпаки, він любить публічно говорити про сильного політика, з яким йому доведеться домовлятися. А паралельно він закручує гайки, щоб створити умови. Трамп прийшов у політику з бізнесу. Переговори для нього – це завжди про те, щоб виторгувати потрібний йому результат, використовуючи, як то кажуть, і батіг, і медіаник. І батогом для Москви, щоб змусити її піти на переговори, може стати погроза буквально накачати Україну зброю, якщо Путін зволікати, певний Волкер. Думаю, він подзвонить Путіну і скаже: війну час закінчувати, зупиняйтеся. У вас є час до 20 січня, щоб все закінчити. Якщо ви цього не зробите, це матиме наслідки. Ми дамо Україні всю військову допомогу, яку вона тільки потребує. Але у випадку із Трампом це не буде безоплатно, тобто за гроші наших платників податків. Це будуть позики. Отже, можуть реанімувати і механізм ленд-лізу. Існує, але жодного разу не використовувався. Тобто це головні принципи. А так, потрібні були ті поступки з двох сторін. Але Волкер вважає, що це було б величезною помилкою вимагати від України відмови від членства в Альянсі. Хоча Москва звісно цього прагне. Якщо ми закінчуємо війну, то треба створити умови для стабільного миру. І це привести Україну в НАТО. І якщо безпекові гарантії Альянсу і п'ята стаття розповсюджуються на територію, яку контролює українська влада, то, думаю, європейці могли би розмістити і своє обладнання, і солдатів, і, можливо, системи ППО в Україні під натівською парасолькою. Інформоване джерело у штабі Трампа повідомило мені, що перехідна команда і досі формується, тобто поки немає людини чи групи, яка б відповідала за переговорний трек. Трамп лише почав відбір кандидатів. Розписують і шорт-лісти для міністерств, переліки з 3, 4, 5 прізвищ. Закамали частина чиновників, які всі ці роки на зв'язку з Україною, лишилася б у високих кабінетах, але Трамп проводитиме повне перезавантаження влади. Тож, із ким доведеться мати справу? Такі різні групи мають доступ до президента, вплив на нього. У них різне бачення американських інтересів. Тобто немає розуміння, а хто саме з них проводитиме його політику. Особистості – найважливіший фактор. Але були і люди, які часто працювали на перемогу, безкоштовно, в обмін на чіткі обіцянки, що отримується стан. Це, наприклад, Сьюзі Вайлдс, що буде главою президентської адміністрації. В команді її заочі називали сніговою королевою. Холодна, максимально стримана в емоціях, ймовірно, впливова. Або Ілон Маск, і не просто фінансував кампанію Трампа. Він сформував альтернативну стратегічну команду аналітиків і політтехнологів, що працювала на перемогу республіканця і давала поради. І коли Маск в'єднався до телефонної розмови між Трампом і Зеленським, було це просто коротке вітання із перемогою, бо тривала вона 25 хвилин. Це теж свідчить про його бажання бути більш ніж радником з ефективності уряду, як планував спочатку. А ще й посередником у вирішенні глобальних питань. Три посади для діалогу по Україні є зараз ключовими: держсекретар, радник з нацбезпеки і глава Пентагону. Тома Коттона, сенатора від Арканзасу, за чутками обговорювали на посаду глави Міноборони США. Сенатора Хагерті від Теннессі за розмовами розглядають на держсекретаря США. Обидва конгресмени голосували проти надання пакету допомоги Україні. Але вони розуміють, яку небезпеку несе Росія для Штатів. І це ключ до політики стосовно України. Тому припускаю, що адміністрація Трампа визнає необхідність допомогти поразці Путіна в Україні. Як саме? Якщо відверто, тут думки різняться. Посол Хербст в розмові зі мною обережно припускає, що Трамп може як різко збільшити надання Україні зброї, щоб посилити переговорну позицію Києва, так і зупинити поставки, щоб вплинути вже на Україну. Курт Волкер більш оптимістичний і каже, саме Трамп, команда якого свого часу дала Україні джавеліни, може дати дозвіл на далекобійку. Щойно ми передали зброю Україні, вона вже українська. Тобто українці мають вирішувати, як її використовувати, а ми продовжимо надавати зброю. Втім, лише для ураження військових цілей. Не бийте по цивільним, по населеним пунктам, використовуйте для ураження військових об'єктів. Таким може бути обмеження, а не щодо дальності удару. Перезавантаження у владній команді США прискорило події просто неймовірно, і все це, відсуваючи, стирає старі червоні лінії. Hello.
Забігаючи трішки наперед, скажу, що ви сьогодні почуєте і іншу позицію, позицію американської адміністрації. Ну, буквально через скільки? 4-5 хвилин, і буде ексклюзивне інтерв'ю з Білого дому, там буде багато цікавого. Ну, а повертаючись до команди Трампа, до його принципів, те, що сказав мені Курт Волкер, що Україну можуть посилити її переговорну позицію і надати зброю до переговорів, це не на камеру, що називається, я чую і у американських владних кулуарах. Втім, буду відвертим, у нас з вами відверта розмова, правда. Є і інша позиція, є побоювання, такі як у Хербста, що цю політику Батуга і Медяника можуть використати і до самої України. І в цей момент нам з вами доведеться розраховувати на європейців. Але хороше питання, чи можемо ми на них розраховувати? Ну ось послухайте. Обговоримо це просто зараз з моїми колегами, які працюють в Лондоні, Брюсселі і у Берліні. Ну і там Тетяна Логунова у Берліні, у Брюсселі Ірина Іванова і Світлана Чернецька просто зараз у столиці Великої Британії. Я хотів би з Лондону почати. А що у вас говорять, що у вас думають? Тому що Велика Британія останнім часом була навіть більш рішучою, ніж Сполучені Штати. Щодо Лондона сумніватися не варто. Тут зміна уряду відбулася у липні, майже непомітно для Києва. І ті, хто прийшли до влади зараз, точно не хотіли би занизити планку, запроваджену ще Борисом Джонсоном на початку повномасштабного. Уряд лейбористів прагне довести, що робитиме ще більше, ніж попередники. І це не лише слова. Одразу ж запровадили санкції проти тіньового флоту країни-агресорки, тобто проти суден, які продовжували перевозити і продавати російську нафту попри міжнародні санкції. Минулого тижня ввели ще один великий пакет санкцій проти військово-промислового комплексу, зокрема організацій в Китаї, Туреччині та Центральній Азії, ті, які постачають Москві запчастини для дронів та іншої воєнної техніки. Ну і продовжить Лондон допомагати фінансово. З останнього це за рахунок заморожених активів РФ обіцяє надати свою долю 2 мільярди фунтів. Звичайно, що Лондон і Вашингтон – це найближчі союзники. І зрозуміло, що з Трампом та його командою, так само, як було і з Байденом, вони будуть проводити тісні консультації з усіх питань. Але це зовсім не означає, що настрої за океаном якось вплинуть на дії Лондона. Хіба додадуть бажання робити ще більше? Британія продовжить підтримувати Київ не лише на словах, але конкретними діями. І я не бачу якихось обставин, за яких це може змінитися. Незалежно від того, як діятиме Білий Дім – за Трампа. Діма? Таню, колеги, я хотів би до Берліна звернутися. А наскільки ми можемо на Німеччину розраховувати в умовах, коли Штати тільки вийшли з виборів, відомий переможець, а у вас, я так розумію, все тільки починається? Діма, так, якою буде ця підтримка, і коли Берлін зможе ставити плече, сказати складно, Німеччина зараз зайнята підготовкою до парламентських виборів, дочасних. Правляча коаліція в країні розвалилася на наступний день після голосування в Америці. Олаф Шольц став кульгавою качкою, попереду зміна влади. Усі соціологи одностайні, у соціал-демократів немає шансів виграти позачергові вибори. А отже, буде новий уряд і новий канцлер, найімовірніше, лідер християнських демократів Фрідріх Мерц. Тобто на сьогодні ситуація приблизно така, усі свої зобов'язання перед Україною Німеччина буде виконувати, попри усю цю політичну турбулентність. Ми отримаємо 4 мільярди євро військової допомоги, закладені в бюджет наступного року. Надійна і обіцяна зброя, замовлення вже розплановані. А от чи збільшить Німеччина свою підтримку, чи зможе консолідувати європейських партнерів, залежатиме вже від нового канцлера. Лідер ХДС Фрідріх Мерц неодноразово заявляв, що він повністю на боці України і навіть обіцяв передати Україні більше зброї, зокрема далекобійні крилаті ракети «Таурус». Утім, ми не знаємо, якою буде позиція політика після перемоги на виборах і чи погодяться з нею його партнери по коаліції. Тож треба чекати щонайменше кілька місяців. Дата позачергових виборів поки не узгоджена. Утім, схоже на те, що новий уряд з'явиться у Німеччині лише навесні наступного року. Діма?
Дякую. Ну і давайте Брюссель почуємо. Іро, ну а якщо у Сполучених Штатах виникне певна пауза, або коротка, технічна, або, знаєте, велика така, як то кажуть, театральна, наскільки ми на європейців можемо розраховуватися? Ось з обранням Трампа ті протиріччя, вони погіршаться, вони посиляться, чи навпаки європейці зберуться? Ні, допомога Україні не припиниться. Київ може розраховувати на Брюссель. Це вже зараз, після американських виборів, підтвердили і очільники євроінституцій, і лідери окремих держав на саміті, який, за іронією долі, проходив в Угорщині. Так, після перемоги Трампа Віктор Орбан поспішив заявити, що новий президент США припинить підтримувати Київ, а Євросоюзу треба змінити свою політику щодо України. Але він тут один, ну чи майже один, хіба що Словаччина може підіграти. Що стосується фінансової допомоги, то її не зупинити. Програма на 50 мільярдів євро, яку називають Ukraine Facility, прописана безпосередньо у кошторисі ЄС до 2027 року. Кредит на 35 мільярдів за рахунок заморожених російських коштів теж уже погоджений. І це фінансування закриє потреби України щонайменше до кінця 2025 року. Тобто, підсумовуючи, щодо коштів, жодних додаткових голосувань уже не буде. Все прописано документально, ну а відносно подальших років, то згуртованість ЄС може потерпати через позицію того ж таки Орбана, який палко підтримує Трампа. Утім, як пише європейська преса, нова адміністрація може обрати посередником в Євросоюзі італійську прем'єрку Мелоні, колегу по G7. Тобто емоцій, звісно, буде багато, але курс в цілому вже обраний. Дякую, колеги, зрозуміло. Ну, бачите, у без зайвих компліментів у Інтера найкраща міжнародка за всіма подіями. Вони зараз з'являються просто, ну, щохвилини. Слідкують мої колеги із Берліна, Брюсселя, із Лондона, ну і я із Вашингтона. Будемо тримати вас в курсі. Зараз всі зосереджені на планах Трампа, це зрозуміло, це природньо. Втім, не варто забувати, що і у адміністрації Байдена залишається, ну скільки, більше двох місяців при владі, більше двох місяців у Білому домі. І за внутрішню інформацію, якраз за цей час вони могли би перейти або щонайменше пересунути ті червоні лінії, які вони не хотіли, побоювалися переходити всі 4 роки президентства. Ну і ось це вже відбувається. Я дивлюсь на повідомлення, наприклад, що американська адміністрація дозволила технічних спеціалістів направити в Україну для того, щоб лагодити ту техніку, яку передають Сполучені Штати. Раніше від цього категорично відмовлялися. Вважали, що якщо хтось з них постраждає, то це Америку втягне в війну. Різні були сумніви. Станом на зараз це дасть можливість заощаджувати час, рятувати життя, тому що до цього цю техніку відправляли в Європу. Багато життів збережеться. Ну і чи можемо ми отримати більше? Можливо, це тільки перший крок. Щоб отримати інформацію з перших рук, я якраз для вас поговорив ексклюзивно з головним спікером адміністрації Байдена по Україні, стратегічним координатором американської адміністрації, адміралом Джоном Кірбі. Наш ексклюзив. Вітаю, Джоне. Обговоримо ваш план на перехідний період. Що адміністрація Байдена встигне завершити поки ще при владі? Тобто протягом листопада, грудня і до 20 січня. Перше, гарантувати, що Україна отримає всю необхідну безпекову допомогу, якої потребує. Ми надаватимемо її щодня, поки Джо Байден залишатиметься президентом США. Постачання вже почали, а всього ми зобов'язалися виділити понад 800 мільйонів доларів на безпекову допомогу. Як я підрахував, в бюджеті лишилося більше 5 мільярдів доларів на допомогу, тобто щомісяця зброї має бути на 1,7 мільярди. Чи це реалістично встигнути поставити стільки техніки Україні? Президент зобов'язався витратити кожен долар, який в нас є, на підтримку України протягом усього часу, доки він буде на посаді. Так, тут потрібен баланс, щоб Пентагон встигав поповнювати запаси замість того, що ми віддаємо Україні. Але план Байдена – витратити так багато з цього бюджету, як тільки можливо. Якщо говорити про 20 мільярдів доларів позики, що нададуть Україні за рахунок кремлівських мільярдів?
половина з них вже буде економічною допомогою, а інша – військовою. Правильно? Ви впевнені, що до кінця року нададуть обидві суми для України? Ми сподіваємося, що зможемо виконати наші зобов'язання стосовно виділення 20 мільярдів доларів. Хотіли би розділити – половина військової, половина економічної допомоги. Але для мілітарної частини потрібна згода Конгресу, і тому ми зараз дуже активно працюємо з конгресменами, щоб отримати ці повноваження. Якщо ж не домовимося, тоді ми просто віддамо всю суму, всі 20 мільярдів, як економічну підтримку. Я правильно зрозумів? Сума буде вся на підтримку української економіки, якщо Конгрес не буде готовий вчасно дати згоду. Ні, я ж кажу, ми будемо працювати з Конгресом, щоб отримати необхідні повноваження, аби 10 мільярдів із цих позик можна було виділити на мілітарні цілі. Якщо ж із якихось причин це не вдасться, то всі 20 мільярдів підуть на економічну допомогу. А паралельно, те, що ми раніше говорили, ми надаватимемо Україні військові пакети допомоги в рамках президентських повноважень. Весь час, доки президент Байден на посаді. Що ж, почув. А от щодо наступного «Рамштайну», який буде віртуальним. Чим він відрізнятиметься від попередніх? Ну, те, що він відбудеться онлайн, це не вперше. Зустрічі проводили віртуально і раніше, але зараз президент хоче провести обговорення на рівні лідерів країн. Міністрів оборони і закордонних справ теж, звісно, запросять, але це буде розмова на найвищому рівні. Ще один шанс для Сполучених Штатів показати наше лідерство, нашу відданість надати Україні все, що їй потрібно для фронту. Тож можна очікувати, що Штати візьмуть додаткові зобов'язання? Ще не було жодної зустрічі рамштайнської групи, де б не звучали обіцянки додаткових зобов'язань. Тож, гадаю, цього цілком можна очікувати. Дякую. І тоді на закінчення. Обговоримо план Зеленського, план перемоги, і пункт про запрошення України до НАТО. Мені цікаво, а як ви це бачите? І якою може бути роль американської адміністрації? Звичайно, я розумію, чого це вас цікавить. Слухайте, ми були дуже чіткі. Президент Байден твердо дав зрозуміти на минулому засіданні G7, що членство НАТО буде в українському майбутньому. У цьому немає жодних сумнівів. Ми будемо працювати з Україною на її шляху до можливого членства в Альянсі. Але найперший пріоритет – мати упевненість, що Україна зможе виграти цю війну. Саме тому, це до ваших, Дмитре, попередніх запитань, я й відповів, що ми збільшимо допомогу Україні і переконаємося, що у Києва є все необхідне для перемоги на полі бою. Окрім цього, ми працюємо з Україною над довгочасними двосторонніми безпековими угодами, аби покращити українську оборонно-промислову базу і переконатися, що Україна отримуватиме потрібну зброю, навіть коли ця війна закінчиться. Бо незалежно від того, як це станеться, Україна все одно матиме довгий кордон з Росією з потенціалом агресії останньої. Київ має бути впевненим, що зможе захистити себе і своїх громадян. А також ми працюємо з Україною над проведенням необхідних реформ, які потрібні будь-якому кандидату в НАТО, усім, хто прагне членства. Тобто це шлях отримати це запрошення, але не паперове, а фізичну можливість вступу. Як ми вже говорили, українське майбутнє в НАТО. На сьогодні я не можу сказати більше. Президент дуже послідовний в цьому питанні, але зараз ми повинні зосередитися на тому, щоб допомогти Україні перемогти на полі бою. Джон, тоді останнє запитання. Я багато чув внутрішніх розмов про те, що для адміністрації Байдена і для вас у Радбезі США, для Салівана, для Карпентера, для вас самого. Зараз момент, коли можна менше думати про червоні лінії, а скоріше про спадщину, про те, як адміністрація Байдена і її підтримка Україні будуть описані у підручниках з історії. Це так? В цьому є правда? Нас зараз не хвилює, що напишуть у підручниках. Ми турбуємося про те, аби Україна могла перемогти і мала все необхідне для цього. Українським бійцям, які так хоробро воюють, та українському народу, який багато чим пожертвував, важливо мати все, що потрібно на цьому етапі війни. Люди і так все знають і знатимуть, коли минуть роки, як наполегливо і рішуче Джо Байден і ця адміністрація працювали, щоб допомогти їм зберегти свою незалежність і свій суверенітет, допомогти відбити цю російську агресію. Ось те, на чому ми насправді зосереджені. Що ж, попереду буде ще багато ексклюзивів, багато змін, подій, і так хочеться, щоб для нас з вами, для України, вони були на краще. Дякую, що дивилися, і до зустрічі в ефірі.